Це сміттєзвалище на території Озернянської громади. За словами держекоінспекторки Тетяни Вовчук, воно не санкціоноване. Зафіксували його екоінспектори в 2010 році. Тоді сміття було розкидане на площі 1 гектар, каже інспекторка. За 10 років площа сміттєзвалища збільшилась до майже 7 гектарів. Цього року земля, на якій розташоване сміттєзвалище, з державної перейшла у власність громади. І сміттєзвалище почали узаконювати. Попередні очільники громади, на той час сільської ради, земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, не вдавалося їм вжити заходів по ліквідації, поки що смітник не був таких великих розмірів. Проте зараз хочемо зазначити, що от коли ми приїхали вже на планову перевірку, ми бачимо, що є зрушення в плані того, що почалася якась дія, почали узаконювати земельну ділянку. Однак це не вирішує питання, оскільки це місце є несанкціонованим. На даний момент ми органи місцевого самоврядування замірюємо площу засмічення та будемо проводити збір матеріалів для нарахування збитків за засмічення. За кілька метрів від сміттєзвалища держекоінспектори побачили мотоблок з причапом, який з'їхав у посадку і виїхав через кілька хвилин. А це місце, біля якого розвертався мотоблок. Чоловіки, які їхали на мотоблоці, кажуть, сміття не викидали. Ми ще не висипали, бо що не можна, ми не висипали. Сміття на прицеп. Як там не можна, то ми не будемо висипати. Називати своє ім'я та прізвище чоловік відмовився. На запитання, куди ви за сміття, відповідає. Я не знаю, зараз дубом заберемо назад. Державний інспектор Микола Глущенко каже, серед сміття є мішки з будівельними відходами, схожі на ті, що на причепі. Але точно встановити, хто викинув це сміття, не може. Якщо не вчинили, то без нас. І не визнають сам факт порушення. І тому зараз викликали наряд поліції, аби провели якісь дослідження і так далі. По-перше, вони відмовилися особи встановлювати. Там немає ні номера того мотоблоку, ні їхні документи ми не бачили. Щоб робити якісь висновки, чекаємо приїзд поліції. Поліцію викликав голова громади. Поліцейські приїхали через кілька хвилин. У нас викликав голова ОТГ для того, щоб зафіксувати дане порушення правил благоустрою населених пунктів. Приїхали, даний факт знайшов своє підтвердження, складається адмінпротокол, передається для розгляду адмінкомісії. Голова Озернянської громади Ростислав Бідула розповів, цього року підгорнули сміття. Ці кадри відзняті 27 квітня. А такий вигляд сміттєзвалище має зараз. За словами Ростислава Бідули, на сьогодні територія його займає приблизно 3 гектари. Далі в громаді планують створити комунальне підприємство, на балансі якого буде сміттєзвалище. Сесією сільської ради було прийнято рішення про виготовлення технічної документації на поділ цієї земельної ділянки, бо насправді ця земельна ділянка, вона десь в межах 7 гектарів. Тобто ми, скажімо так, наполовину її хочемо розділити і половину суто під сміттєзвалище. Ну, по селах ми вже, скажімо, в селі Озерна вже встановили бочки для збору скла, ящики для збору пластику, які, скажімо, буде сортуватися. Ну і на майбутнє плануємо також і по інших селах громади встановити. Поки що шукаємо організацію, яка могла би, скажімо, забирати ці самі пластик, скло, які вже могли би собі там на місцях сортувати його. Також біля сміттєзвалища мають встановити камери, щоб контролювати, хто вивозить сміття, каже голова громади. Озернянська громада межує ще з, тут є Козлівська громада, і ця дорога йде на Козову, на Бережани. Тобто це, наскільки я розумію, це не тільки люди Озернянської громади сюди звозять своє сміття. Щодо забруднення цієї ділянки відкрите кримінальне провадження, розповіла Тетяна Вовчук. Через це, каже, поки що суму збитків від забруднення розголошувати не може. Ми відправили запит у поліцію, щоб отримати інформацію про кримінальне провадження. Тетяна Вовчук розповіла, яке покарання передбачене за вивіз сміття в недозволене місце та хто має ліквідовувати стихійні сміттєзвалища. Якщо власник земельної ділянки виявляє несанкціоноване сміттєзвалище, тобто побутові відходи, він зобов'язаний звернутися до органу місцевого самоврядування, що він виявив такі сміття, це не його, і просить якби встановити власника відходів. Якщо власника відходів вони не з'ясовують, тоді орган місцевого самоврядування зобов'язується ліквідувати. Якщо власника відходів знаходять, тоді
той власник, хто вивіз туди те сміття, він зобов'язаний прибрати і понести адміністративні санкції та збитки, завдані державі за засмічення земельної ділянки. Це 82 та 52 адміністративного кодексу і мінімальний штраф від 850 до 1700 – це на посадову особу. На громадянина від 340 до 1130 гривень. Несанкціоновані сміттєзвалища впливають на ґрунт та ґрунтові води. Речовини, які утворюються через сміття, можуть викликати рак, розповідає кандидатка біологічних наук Галина Гуменна. Відходи від будівельних матеріалів містять велику кількість лаків, фарб. А до складу цих, власне, хімічних речовин входять важкі метали. Проникаючи у ґрунт, у ґрунтові води, вони їх забруднюють і причому мігрують у довколишні водойми, а також можуть потрапити у криниці. Несанкціоновані сміттєзвалища є середовищем для проживання різних тварин, зокрема гризунів, які є переносниками ряду інфекційних захворювань, зокрема лептоспірозу. Несанкціоновані сміттєзвалища, вони також є середовищем для проживання різного виду комах, які переносять інші захворювання. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.